Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні в кадрі нівелір DeWalt. Ремонту сьогодні не буде. Просто хочу показати, як прилад показує. І давайте так, по порядку. Поїхали. Надійшов прилад в ремонт. Тобто, прислали прилад на калібровку. Давайте, я хочу показати, що він показує і що з ним не так. Включили прилад. Ой, ти ж. Вімкнули прилад, направили на стіну, дивимось поперечний уклон 10,6. Розвертаємо на 180 градусів. 11,3. Похибка в поперечному уклоні виходить скільки? 7 мм. Тепер дивимось продольний уклон. 10,5, 10,5,5. І розвернули 11,4. Тобто тут отримали похибку в 9 мм. Що хочу сказати, що вся площина нахилена назад. Тобто цей край, вибачаюсь, вся площина ось так нахилена вперед, виходить. Да? Тобто цей край вище, ніж цей. Да. Тобто вся площина нахилена вперед. І куди? Нахилена вперед. І будемо вважати, що нахилена вліво. Ні, почекайте. Вправо. Вправо. Ця сторона нижче, тобто в нас буде, дивимось, будемо сприймати ось так, наприклад. Що ми на нього дивимось ось ззаду, нахилена вправо і вперед. Запам'ятали, так? Да? Тепер переходимо і дивимось на вертикалі. Тепер перевіряємо вертикаль. Ось поставили прилад, направили на стіну, вирівняли по нашим, бачите, да? По нашим відміткам. І все у мене чудово, в принципі, співпадає. Скільки можу, стільки показую. По цій вертикалі взагалі питань немає, все чудово. Що беру? Беру, розвертаю тепер прилад ось таким чином, да, і знов направляю його туди саме на мітку. Все вирівняв. Передньою вертикалью, тобто. Тут вирівняв все чітко, внизу там також майже все чітко, просто все одно не видно, тому аж туди під стіл не залажу. А далі бачимо таку картину. Це вже на висоті десь 1,80 м. В міліметрів 5 точно не попадає. І далі там, не помилюсь, що скажу, якщо скажу, що мінімум сантиметр на 3 метрах. Тобто бачимо ось таку ситуацію, що вертикальна лінія вся завалена назад на прилад. Запам'ятали, да? Бокова вертикаль чудова, передня вертикаль завалена назад на прилад. Змінили ракурс, запам'ятали, да? Передня вертикаль, ось ця, вона завалена ось сюди на прилад. Включаємо ще раз лазер. 10,5, ця сторона. Ця сторона 11,4. Получається, що горизонт завалений сюди. Тобто, якщо я зараз вирівнюю горизонт, то в мене вертикаль ще далі завалиться на лазер. Тому по цьому приладу, і знову ж таки, в поперечній площині у нас також є похибка. А бокова вертикаль практично ідеальна. Тому по цьому приладу вердикт, ітог, скажімо так, наступний. Ідеально його відкалібрувати взагалі не вдасться. З цим приладом можна зробити або 2 вертикалі, або горизонт. Тобто, або ми робимо 2 вертикалі, і горизонт уже як вийшов, або ми робимо горизонт, а вертикалі вже як вийшли. Да, до речі, хочу сказати, що клієнт сам, мабуть, перевіряв, ось стоїть там якась галочка, помітка, що ця вертикаль показує чудово. До чого я зателефонував власнику цього приладу.
описав всю ситуацію, спитав, що робити, чи не робити, можливо, він на гарантії. Ну, є ймовірність, що прилад, в принципі, зовні абсолютно новий, він приїхав в повному комплекті, в чемодані з зарядкою. Документів я не бачу, але, можливо, він куплений офіційно, а якщо він куплений офіційно, то кажу, звертайтесь до того, хто вам його продавав, швидше за все, це був заводський дефект. Тому що, ну, заводський косяк, заводська зборка, ну, от такий от прилад. Ну, тобто його прислали мені ще в парі з одним лазером, можливо, думали, що той дає похибку, і їх разом прислали, а по факту там старічок лазерлайнер все чудово показує, а ось цей DeWalt, от такий от сюрприз. Тому перевіряйте прилади перед покупкою, перевіряйте свої прилади постійно. Ще єдине, що хочу зробити, от таку от штуку. Зараз я цю башню бокову зніму. Тобто до чого ми дійшли? Вирішили, що прилад ми не робимо, клієнт буде пробувати його повернути продавцю або звернутися в офіційний сервіс і з вимогою, щоб його відремонтували. Я знаю, я не бачу варіантів, як його відкалібрувати так, щоб все разом. Тобто можна зробити, я стверджую, що з цим приладом можна або відкалібрувати вертикалі, а горизонт як получиться, або відкалібрувати горизонт, а вертикалі вже так, як буде. Навіщо я розібрав прилад? Хочу вам коротко знову ж таки показати, що діоди, оці фактично діоди, вони сюди залиті, вклеєні, ви з ними нічого не зробите, ніяк не відкалібруєте. Ось є винт для калібровки самого маятника. До речі, тут нічого не закручено, там знизу є ще один отвір, чуть нижче закручено. Але окремо діоди крутити не можна. Що я хочу зробити? Я зараз ось тут на маятнику поставлю там, наприклад, декілька поміток, тому що я клієнту що сказав? Що цей прилад у вас не вдасться відкалібрувати. Якщо ви домовитесь, все, що зробить DeWalt, можливо, вам замінить всю внутрянку. Можливо. Не стверджую, але можливо замінить або прилад, або внутрянку в самому приладі. Тому ось що я роблю. Я просто беру маркер і хочу поставити пару якихось відміток, щоб я знав, що це, можливо, цей прилад попадеться мені, можливо, не знаю, вам видно, да? Просто маркером ось 1, 2, 3, 4 крапки я поставив. От таких от, я не думаю, що вони комусь десь там кинуться в очі. Просто поставив для себе, щоб перевірити мою теорію. Ми одного разу ми вже таке зробили, до мене також прийшла людина, каже, хочу відкалібрувати, я сказав, що це неможливо, і так далі і тому подібне. А він каже, а мені вас рекомендували, сказали, що робите все. Так, роблю все, що піддається ремонту. Але там, де я не можу зробити, то я вже не можу зробити. В той же час він зателефонував на офіційний сервіс DeWalt, і йому сказали, що да, привозьте 2500, ми вам відкалібруємо. Він вирішив, що це дорого, і тому спочатку звернувся до мене, але я йому сказав, що я нічого вам не зроблю, якщо вам потрібен прилад, то за 2500, я думаю, що вам замінять на новий. І так і було. Ми зробили ту саму процедуру, ми просто взяли, зробили помітки, він віддав сервіс, пройшло 1,5 місяця, йому видали прилад, сказали, що відкалібрували, все чудово, все настроїли, відкрили прилад, і там поміток не виявилось. Підтвердження моєї теорії, що ці прилади не ремонтуються. А якщо вже там щось вдалося їх якось зробити, то це тільки за рахунок того, що просто замінили внутрянку і все. Можливо, з якогось там нового лазера перекинули в його, а новий списали таким чином. Ось так. Тому, в принципі, наразі все. Все, що хотів сказати, я сказав. Все, що хотів показати, показав. Ось такі прилади бувають. Тобто, офіційний новий DeWalt, куплений, але виявився з ось таким от сюрпризом. Наразі все. Далі буде.